І сьогоднішня тема опитування в телепорталі – подвійне громадянство. Українські закони його не визнають, але відповідальності за отримання громадянства іншої держави – жодної. Отже, питання таке – чи потрібно ввести покарання за подвійне громадянство? Так, бо це зрада. Ні, це особиста справа. Байдуже, я не українець. Завантажуйте мобільний додаток «Телепортал», це безкоштовно. Голосуйте та обговорюйте актуальні теми в розділі «Вікна». Результати, як завжди, о 22:00.